Сергій, доброго ранку. Доброго ранку вам. Скажіть, будь ласка, як швидко ви плануєте повністю провести заміну старих паперових паспортів на нові пластикові електронні? Ну, насправді я не планую цим займатися. Цим займається міграційна служба в Україні. Ну, я розумію, звичайно, ви в принципі за програмою. Є абсолютно різні прогнози, як швидко це має відбутися. В принципі, Україна використовує досвід європейських країн, які пройшли цей шлях десь близько там десь до 10 років тому, там в залежності від країни. І це шлях природньої заміни. Вона в нас триває вже з 16-го року. І власне з тих всіх умов, які ви перелічили, принципово нового нічого не назвали, тому що заміна паспорта у разі втрати, у разі псування і так далі, вона відбувається тільки виключно на ID-картку, вже, наскільки я пам'ятаю, з 17-го чи з 18-го року. Якщо ми говоримо про вклеювання фотокартки, то також є постанова Кабінету міністрів, яка визначає, що тільки протягом місяця від дня народження 25-45 років можна було вклеїти, зараз можна вклеїти фотокартку до старого паспорта, а в випадку перевищення того строку, тобто якщо мова йде про збільшення терміну, тобто понад місяць, то тільки ID-картка. Ну, насправді, саме оцей момент про те, що люди, яким понад 45 років, які мають вже паспорт із вклеєною фотокарткою старого зразка, вони дійсно будуть змінювати за бажанням. Тобто, в принципі, це еволюційний процес, який буде тривати там якусь кількість років. Але є статистика європейських країн, яка каже про те, що абсолютна більшість людей замінять документи протягом 4-5 років, а далі це вже будуть якісь відсотки, які будуть змінювати вже з часом, з роками, по мірі необхідності, знову ж таки, по мірі виконання будь-якої процедури, в тому числі тих процедур, які ви назвали. Але я би хотів тут сказати, що це насправді є позитивна новина, тому що в 2020 році говорити про те, що хтось хоче собі залишити оту книжечку ще радянського зразка, тому що насправді паспорт 94-го року, так, на ньому герб України, але він за ступенями захисту і за технологічністю своєю, це ще радянський паспорт. Тобто він по суті, він не більш безпечний, і підробка такого документа в нинішніх реаліях, за нинішнього розвитку техніки, можливо, в домашніх умовах, тому, власне, його вже, в принципі, документом назвати можна так з дуже великою натяжкою, тому що, насправді, він вже, з точки зору безпеки, він вже не витримує жодної критики. Слухайте, велика кількість киян з великою пересторогою ставляться до цієї ініціативи. Давайте зараз послухаємо їх, а після чого продовжимо нашу з вами розмову. Нормально ставлюсь, можна вже замінювати, щоб не носити всі ці бумажки. Байдуже. Все одно, нема різниці. В принципі, положительно. Формат і удобство. Ну, в принципі, це більше для молоді, для нас, пожилих, ми більше привикли к паспорту. Вот. Но это шаг вперед, во всяком случае. Меньше мороки, меньше печати. Мне кажется, в книжках удобнее. Конечно, треба менять, вы что? А лучше не надо ID-картку, чтобы она в смартфоне была и все. Для чего ID-картку? Вообще она не нужна. Вообще не нужна. Все в смартфоне, в компьютере должно быть. А саме краще в чіпі, щоб чіп був в голові. Мені подобається. Я вважаю, що це більш по-європейськи. Якось так. Або не дуже зручно, бо там треба носити з собою ще додатковий лист. Справка додаткова. Та немає, я так розумію, щитувати, то це може бути не дуже. Але ж я вважаю, що це по-європейськи, це більш сучасне. Потім, коли з'являться в установах оці рідери, це буде зручно. Тому що книжечка – це як совковий атавізм. Ну, бачите, велика кількість підтримують історію, підтримують заміни паперових паспортів на електронні. І давайте все-таки для тих людей, які, можливо, проти цієї ініціативи, перерахуємо на пальцях буквально переваги впровадження електронних паспортів. Чим вони все ж таки краще, якої свободи вони нам нададуть, які вони мають переваги.
Ну, насамперед, це паспорт громадянина України. Це документ. Він, в нього немає функції, що він обов'язково має надавати якісь переваги. Він підтверджує громадянство, посвідчує особу. Це документ. В порівнянні з книжечкою 94-го року, це документ, який на сьогоднішній день неможливо підробити. Ну, мені невідомі випадки, коли була успішна підробка чіпу і даних на чіпі в ID-карті. Да? Тобто, оскільки враховуючи ті технології, які використовуються, враховуючи ту архітектуру, ну, я не знаю випадків, коли це успішно можна було зробити. Далі, це абсолютна захищеність від впливу там, води, сонця і так далі. Тобто це пластикова картка, яку можна використовувати цілком зручно, яка не псується просто від того, що на неї пролилася кава, наприклад. Ну, насправді можна дуже довго перераховувати, але я особисто не дуже бачу причини, чому можна порівнювати ті два документи, тому що між ними насправді є, ну, більше 20 років. Їх розділяє саме технології, за якими вони виготовлялися і, ну, проєктувалися, да, як продукти. Тому насправді в 2020 році порівняння тих двох документів, мені здається, вже не дуже є актуальним. Ну і останнє питання. Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що тепер, умовно кажучи, вкравши чужу ID-картку, не можна буде у нотаріуса переписати його квартиру на себе? Ні, звичайно, ні. Ну, тому що зі старим паспортом, в принципі, це було реально. Так, як це зазвичай робили, ну, були факти шахраї з паперовими паспортами, так вже це неможливо з ID-карткою зробити точно. Угу. Ну, просто цікаво. А як, чекайте, ну, дивіться, я вкрав у когось ID-картку, приходжу до нотаріуса, в мене є ця ID-картка. Що заважає взяти і переписати чужу квартиру на себе? Ну, там же є якийсь номер на цій ID-картці і так далі. В принципі, це реально. Ну, дивіться, ви ж не схожі на фотокартку, яка в тій ID-картці. Ну, це зрозуміло, але якщо я вкрав паперовий паспорт, так само я не схожий на людину, чия фотографія вклеєна в цей паспорт. Але ми знаємо, як шахраї з чорними нотаріусами брали і переписували квартири. Ну, дивіться, держава має забезпечити захист самого документа. І, відповідно, правоохоронна функція – це боротьба з тими, як ви їх називаєте, чорними нотаріусами. Це також функція держави, але трошки інша функція держави, тому що чорному нотаріусу насправді не потрібен вкрадена ID-картка для того, щоб вчинити якийсь злочин. Він може вчинити і без неї. Ну, тобто це, на мій погляд, не пов'язані події, але якщо ми говоримо, якщо порівнювати взагалі, ну, дивитися на то питання з точки зору порівняння тих документів, то технологічно вклеювання фотокартки в паспорт чужий, якщо ми говоримо про паспорт 94-го року, старий паспорт книжечка, да, то це абсолютно нескладна операція, яку можна зробити в домашніх умовах. І причому зробити таким чином, що вона не буде помітною. Ну, тобто, що навіть фахівцю треба буде достатньо таке глибоке дослідження для того, щоб це помітити. Плюс є сервіс, офіційний сервіс міграційної служби, який дозволяє верифікувати документ, тобто в режимі онлайн буквально вбити реквізити документа і перевірити, чи він не є вкрадений, чи він не є втрачений, чи він взагалі є чинним. Зрозумів вас, дуже дякую, Сергію. Сергій Гунько, координатор з цифровізації регіонів.